До зарплати ще цілих 10 днів, а в гаманці вже майже порожньо. Проте потребу їсти ніхто не відміняв. Тому йдемо купувати продукти. Упродовж минулого року ціни на майже всі основні види продуктів харчування невпинно зростали. В середньому на 18-20%. У 2018 році подорожчання продуктів продовжиться. Причиною цьому експерти називають інфляційні процеси. Ми зараз будемо бачити продовження росту цін на продукти питання. К большому сожалению, потому что инфляция января была 1,5%, а это я бы хотел напомнить, что выше даже, чем в 2017 году, когда у нас инфляция составила 13,7%. Данные февраля подсказывают то, что в феврале будет не менее низкая инфляция. Соответственно, лидером подорожания являются продукты питания. Эксперты также попереджают про подорожчання социальных сортов хлеба на 7-8% от сегодняшних 12 гривень за кілограм, чому сприятиме ріст мінімальної зарплатні. Також очікується подорожчання картоплі та капусти на 8-10%. Протягом січня 2018 року споживчі ціни зросли на 19 із 23 позицій соціально значущих продовольчих товарів. А це хліб, борошно, рис, макаронні вироби, гречані крупи, яловичина, свинина, м'ясо птиці, сало, ковбасні вироби, яйця, молоко, сметана, масло, домашній сир, цукор, олія соняшникова, картопля, капуста, морква, буряк та цибуля. Загалом вартість такого набору у січні 2018 року порівняно із груднем минулого року зросла майже на 15 гривень. Відповідно до січня 2017 року набір подорожчав на 224 гривні. І на Тернопільщині його вартість склала 988 гривень. Тернополяни скаржаться, що з такими цінами на продукти важко виживати. І постійно доводиться відмовляти собі та економити. На пенсію дуже тяжко жити, щоб там діти не допомагали, то дуже тяжко жити. Наприклад, теж би хотіла собі купити чи йогурта, чи кефіру. А дитині, а собі вже так, як собі. Ми молодші ще, як то кажуть, ще виживаємо, нам вистачає, а старші люди не знають, як вони виживають не при тих сьогоднішніх цінах. За офіційними даними, середня заробітня плата у Тернополі складає 6106 гривень. Проте більшість тернополян змушені виживати на мінімальну зарплатню або ж на пенсію, з якої половину доводиться витрачати на продукти харчування. Що таке жити на мінімальну зарплатню, знає мешканка Малого Ходачкова пані Ольга. Вона працює продавцем у місцевому магазині і чи не найкраще спостерігає ріст цін на продукти. Зарплата мінімальна, але так як я живу з батьками, в мене ще є двоє дітей, ну з батьками, ну то так від зарплати до зарплати кінці ледве стягуємо. Але якби я жила окремо, так як живуть в Тернополі, то ясно, що би не хватило, бо тому що заплатити треба було і за світло, і газ, продукти. Зараз діти хворіють зима, то не хватило би. А от пані Галина до магазину ходить хіба що за хлібом, бо тримає велике господарство і має усе домашнє. Яєчка домашні, молочко, яке ми видали, сирочок, творог домашній, сметанка, кролик свій домашній. Все-все домашнє. На господарстві пані Галини є і корова, і свині, і індики, і кури, і навіть кролики. Та для того, аби доглядати за таким господарством, доводиться постійно важко працювати. То наша маня. Наша маня зараз мало дає, а коли буде телятко, то літрів 15-18 в день вона буде давати. Є індики, є кури. Індиків ми держимо, що вони хороші, гарно висиджують курятка. А кури для яєчок в основному. Якщо в селі не держати нічого, ні корови, ні свиней, ні курів, дуже важко прожити. Ціни в магазинах дуже великі. Людина мусить держати. Має своє яєчко, своє м'ясо. На городі завжди садимо картопля. Овочі, фрукти свої маємо. Я, як і багато тернополян, домашнього господарства не маю, а тому доводиться усі продукти купувати. Мій нинішній кошик обійшовся у 134 гривні. Та через кілька днів я знову вирушу в магазин за продуктами з надією на те, що ціни знову не підскочать.